Перебуваємо наразі на місці російського влучання по автотранспортному підприємству в місті Покровськ. Спостерігаємо на місці декілька повністю знищених вантажівок, легкових автомобілів, пошкоджене приміщення майстерні. Не спостерігаємо на місці якихось залишків військового майна або військової техніки. Їду, піддивлюся в сторону міста, грибок піднес, не приїхав. Доїжджаю, дивлюся, тут база горить. Це ужас. Тут було СТО, шина монтажка, автомагазин. Хлопці заїжджали там за запчастями, колеса ділили. Фу, машини ремонтували. Обичні свої, он, в кого час на свої тачки. Нормальний чоловік займався бізнес свій. Жалко, звісно, що так от відбувається, що розбивають усе, що нажито людьми. Колеса цілі всі, вроді. Так не посічено, вроді. В суботу я поставив ремонт, редуктор у мене накрився. А сьогодні поїхав я в Дніпр по запчасті. І от така от ситуація. Якщо б я не поїхав в Дніпр, то я бы был здесь. Лобовое стекло, зеркало и на правой дверке. Ну, это еще визуально. Бак, может еще что-то, я не знаю. Попередньо було три влучання. Встановлено, що це удар було нанесено з реактивною системою залпового вогню «Смерч». Це такий російський вид озброєння. За інформацією, яку ми маємо на даний час, троє осіб. Це саме люди, які знаходились на території підприємства, загинули від цього ворожого обстрілу, та ще двоє отримали поранення. Ми з ним знайомі дуже давно, вже багато років. Це був чоловік, душі чоловік. Він ніколи людей на «ви» називав постійно. А так случилось, ми повинні були вместе тут бути. Ну, він сказав, не приїжджай сюди, я не приїхав, я залишився тут. А він поїхав.